Андрій народився в Харкові, він виріс в самому серці Харкова, на вулиці Мироносицькій. Він весь час був в центрі всіх подій, які тільки відбувалися в Харкові. В школу він ходив 116-ту всі роки, і ця школа дала йому чудову освіту, впевненість, вміння дискутувати. І, власне, все те, що він далі використав в своїй діяльності. Він в військовій формі скрізь, тому що йому страшно підлітком подобалося ходити в військовій формі, в берцях, і йому навіть в школу дозволили ходити так. Це було дуже добре, мало було клопоту з одягом, що там щось пірветься, або він десь поранить ногу, не таке взуття, можна було не переживати. Там було повно кишень, в яких були всі інструменти, які тільки можна було собі уявити. Якщо треба було щось пошукати, там плоскогубці або якась викрутка, у Андрюші був мультитул в кармані, в нього були там всілякі засоби для первинної медичної допомоги. Кишені були набиті тим всім, тому що він вже себе якось уявляв в цій ролі, що це треба носити з собою. Коли він отримав паспорт, він вже міг без мами скрізь ходити, рішати свої питання. І він перше, що зробив, то пішов і записався на парашутний стрибок, тому що він, мабуть, він знав, що для льотчиків це потрібно, і він мав випробувати, чи він не буде боятися неба, наприклад. І в 16 років він стрибнув з Ан-2, 2 стрибка в нього було. Самостійні вильоти вже почалися, коли він був курсантом університету повітряних сил. Це була програма, коли вперше організували таку, як в 3 ступені льотну підготовку на легких літаках, потім на навчальних реактивних і потім уже на бойових. Десь з середини лютого він почав мені чітко писати, що от з Києва виїжджають люди, перекрили авіасполучення, ще якісь такі новини. Зрештою, коли вийшов мобілізаційний указ президента, вже було зрозуміло, що таке воно буде. І він буквально з початку цієї діяльності він вже почав виходити на міжнародні мас-медіа. Перше інтерв'ю CNN було десь приблизно всередині березня чи наприкінці березня. Тобто він, розуміючи те, з чим вони зіткнулися, з яким ворогом, в якому стані вони, їм конче терміново була потрібна допомога, і вони розуміли, що це швидко не буде, і тому треба було вже запускати програму якусь, яка би дозволила сподіватися на нові літаки. Їхні літаки набагато новіші, їхні радари набагато потужніші, їхні ракети летять, на жаль, набагато далі. Буде дуже корисним отримати поповнення також радянські літаки замість тих, що ми, на жаль, втратили. Але саме для переваги в повітрі, саме для перемоги нам потрібні нові. Ми з Андрієм взагалі мало говорили телефоном, тому що він весь час був зайнятий, і в нього були такі справи, що цілодобово він з кимось спілкувався, і вночі він спілкувався з американцями, вдень з нашими, і зрештою ще і бойові виліти кожного дня. Тому я, як мама льотчика, була привчена до такого розпорядку, що не дзвонити коли завгодно, тому що він міг просто бути в польоті. Коли мені подзвонили 25-го, я була взагалі на заході України. Я просто була в магазині. І чоловічий голос, такий тремтячий, подзвонив і сказав, що на взльоті врізалися 2 літаки, в одному з яких був Андрій. На той момент вони ще не знали, напевно. Я спитала тоді, чи були парашути. Вони кажуть, ми не бачили парашутів. Я так уже зрозуміла, але якась була краплина надії, але він сказав, але дуже мало ймовірно, що вони вижили. За моєю спиною зараз знаходиться спортивний майданчик Харківської гімназії номер 116. Це школа, де ми навчались з 1-го класу. І на цьому спортивному майданчику проводили досить багато часу.
Був час молодшої школи, коли ця територія була місцем для якихось пустощів дитячих. Коли зростали, то починали цікавитись спортом. Андрій проявляв великий інтерес до спорту. Особливо його цікавив баскетбол. Я не знаю людей, яким Андрій би відмовив в допомозі, якщо питання, яким вони займались, турбувало його особисто. Він робив все можливе, щоб обороноздатність країни зростала, навіть часто шкодячи своїм особистим інтересам. Він часто сприймав гроші, які йому пропонували за його пророблену роботу, ті регалії, які йому пропонували за пророблену роботу, інколи сприймав навіть як образу, тому що розумів, що те, що він робить, потрібно не йому, і він робить це не для себе. Цей рік буде дуже пам'ятний для мене, особливо мої спогади пов'язані з Андрієм. Ну, от ми якраз говорили про те, як він грамотно використав зв'язки, дружбу з американськими льотчиками, з керівництвом Нацгвардії, авіації Нацгвардії США. Мусив бути присутнім на всіх командних засіданнях, тому що він там готував слайди, промови і все решта, і допомагав спілкуватися нашому командуванню з американським. То це інтелект Харкова спрацював. І сміливість харків'янина під час бойових дій. Взяли 2 льотчиків, одного військового з ракетних військ, і вони поїхали в цей візит. Тобто американські друзі оформили цю можливість спілкування з сенаторами, конгресменами особисто. Його така настирливість, його величезне бажання зробити це для України, воно справило таке враження на цих конгресменів, що вони побачили, дійсно, хлопець просто, душу свою рве. Їхнє ППО реально зараз дуже-дуже боїться. І причому будь-який Міг-29, який в повітряному просторі знаходиться, він потенційно може бути схарним. І тому їхня ППО реально вона очкує. І це, звісно, нам на руку. Тобто, певний якийсь адреналін в цьому, звісно, що є. Звісно, треба F-16. І треба їх багато. Це працює лише отак, лише вкупі. Все це було настільки грамотно і настільки близько так доведено до них в саму душу, що вони не могли відмовити. Можливо, навіть ніхто не сподівався на такий ефект від цього візиту. Але Андрій доклав абсолютно всіх зусиль, які в нього тільки були, для того, щоб перевернути це питання, щоб зрушити його. Андрія, в принципі, зараз асоціюють з образом «Привид Києва». Власне, можу сказати, що він сам цей десь якоюсь реплікою такою і придумав. І десь він уже став таким національним таким символом, і трохи все це відірвалося на такий рівень, що Харків, мабуть, навіть і не розумів, що це його син, це корінний харків'янин. Тобто Харків має пишатись тим, що оце вирішення питання по F-16 і багато ще решти проблем, які зараз розглядались на національному рівні, насправді ініціювалися хлопцем з Харкова. Я думаю, що має бути дошка на школі, має бути дошка на будинку. Може, завдяки цьому наш будинок відремонтують, щоб не було соромно. І щодо можливого перейменування, як ми визначили, провулку Трінклера, який знаходиться між корпусами Університету повітряних сил. Це така невеличка вуличка, яку багато хто знає, але не знає навіть, як її називають. Вона з'єднує Динамівську і Весняна, виходить на парк Горького. Це місце курсантське. Це поруч із нашим домом і дійсно те місце, де сформувався Андрій як льотчик. Таким чином міська влада могла би про це забезпечити. Я очікувала більшої уваги. Чомусь якось висковзнув цей момент з інформаційного поля Харкова. Це дуже прикро. Харків він великий, Харків він дуже потерпає і досі від цієї війни.
Зрозуміло, що багатьом не до того, щоб зараз, можливо, там думати про якісь там окремі особистості, але, в принципі, Харків має опиратися на таких людей-символів. Питання про загиблого пілота Джуса, який загинув в авіатрощі на Житомирщині. Да, власне, хотіли б, щоб ви розповіли про те, як вивчається це питання і взагалі як вшановується пам'ять загиблих героїв у Харкові. Да. Як це рішення приймається по перейменуванню? Ви вже знаєте, що ми перейменували Плехановську Тарасенка і зараз готуємо ще перейменування, тому це важливо робити. Ми вивчаємо біографію кожного з наших героїв, що який реально він знаєте, мав значення для нашої перемоги майбутньої. Дуже багато героїв, які є, які, на жаль, загинули під час цієї війни. І будемо увіковічувати пам'ять. Оцей Джус-пілот, ми, власне, спілкувалися з його мамою. Не можу зараз сказати нічого. Все вивчається. Все вивчається. Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Гварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.